Привіт усім! Що готує нам погода у найближчу добу, 14 липня? Просто зараз розкажу вам я, Юлія Красовська. У Дніпрі п'ятниця очікується дощовою. Злива розпочнеться вже від ночі, а найбільшої потужності сягне по обіді. В першій половині дня небосхил буде суцільно вкритий хмарами, у другій проясниться до мінливої хмарності. Із вечірньою зорею опади поступово стихнуть, однак північно-західний вітер дмухатиме із новою силою. Його пориви складуть 9 метрів на секунду. Температурний діапазон становитиме 19-25 градусів вище нуля. Тиск атмосфери протягом доби комфортний. А добре себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Уникнути дощу не вдасться жодному регіону області. В Марганці та Нікополі опади не дуже сильні. Температура тут коливатиметься від 18 до 25 тепла, а вечірній вітер набуде 9-10 одиниць швидкості. Кривий Ріг та Жовті Води опиняться під сильнішими поривами – до 12 метрів на секунду. Однак ця частина області у п'ятницю найбільш сонячна. Дощі тут припиняться вже уранці, хоча температура лишатиметься доволі низькою. Кривий Ріг матиме за вікном 20-22 із плюсом, Жовті Води – плюс 19, плюс 23 за Цельсієм. Слід зауважити, що на заході області також можливий нічний туман, тож раджу водіям бути обачними на дорогах. Видимість – лише 1 кілометр. Тим часом на Кам'янське, Новомосковське, Павлоград чекають найпотужніші зливи. Вітер буде з північного заходу силою 7-9 метрів на секунду, а термометри зафіксують такі діапазони. 18-25 тепла у першому з міст, 19-22 у другому і плюс 18-23 градуси у третьому. Туманної перспективи тут, на щастя, не передбачається, а тиск атмосфери по всій Дніпропетровщині у п'ятницю стабільно комфортний. І на поточну годину це останні новини про погоду. Бувайте здорові! Не забувайте вдома парасольку та усмішку. До зустрічі завтра, друзі, як завжди, на 9-му.